Свято збирає діточок у дворі освітнього закладу. Тут панує родинна атмосфера. Батьки, вихователі та вчителі об'єднують зусилля заради того, щоб цей день залишив у пам'яті світлий спогад. Територія НВК число 1 прикрашена не дарма, адже сьогодні заклад святкує свій піввіковий ювілей. Для дітей підготували низку розваг, які розраховані на цілий день, а розпочалося усе з театралізованої вистави. Сюжет про принцесу Вередунку дітлахів захоплює. Вони підспівують акторам і плескають у долоньки. Настрій піднесений. Так буває мало не щодня, адже діти йдуть сюди не з примусу, а з радістю. Я люблю цей заклад, що тут дуже багато конкурсів веселих, тут змагання бувають. Ти можеш тут займатися англійською, поглибленим навчанням з англійської мови. У мене є в садочку багато друзів. Люблю розказувати вірші. Маму, я люблю рідну дорогу, їй співаю пісеньку лагідну матаку. Нині НВК число 1 – це водночас і дитячий садочок, і початкова школа. Тут навчається та виховується понад 300 дітей – від 2 до 10 років. За роки роботи навчально-виховного комплексу в нас є багато перемог, як серед педагогів мають перемоги, так і діти мають перемоги і в олімпіадах, і в конкурсах. У 80-х заклад був на межі закриття. Торік історія повторилася, але батьки наполягли на своєму. Реформування оминуло. Ми дуже задоволені нашим закладом, тому що в ньому панує така родинна атмосфера. В нас є відчуття такої спільноти. Ми приходимо сюди, наче в нашу другу домівку. Програма свята доволі насичена. Кульмінація – запуск повітряних кульок та частування святковим тортом. Батьки вихованців на свято закладу подарували штучне дерево. Згодом його гілля прикрасять листи з побажаннями від дітей. Наше найбільше бажання, щоб наша школа процвітала, щоб всі були щасливі. Бажання, щоб я виросла і була розумна. Щоб садочок тут залишався назавжди. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».